Мешканці будинку на проспекті Свободи скаржаться, отримали платіжки за воду із завищеними показниками. За вересень ужгородці мають сплатити стільки ж, як за кілька місяців. Водоканал надіслав нам квитанції, в яких, здається, ми півроку не платили за воду, такі суми виходять. От, наприклад, 578 гривень 46 копійок. Треба заплатити 60 квартирі за воду. За що? У неї заплачено повністю по вересень. Жінка демонструє інші квитанції, які надіслали сусідам. Всюди завищені суми. Також не зазначені прізвища абонентів, яким адресований рахунок. Навіть є квитанція на суму майже 10 тисяч гривень. От тільки квартира цієї людини більше 2 років відключена від водопостачання. Мешканці за поясненнями намагалися звернутися по телефону до комунальників. Ніхто зі мною не став розмовляти взагалі. Я не, це не моя компетенція, вона прізвища не назвала, от. Це не моя компетенція, дзвоніть не знаю куди. Я дзвонила, у мене вон скільки цих дзвінків було, але ні до кого не змогла дозвонитися. У водоканалі розповідають, фізично зараз не в змозі відповісти всім, хто скаржиться, адже схожі квитанції прийшли мешканцям будинків на проспекті Свободи, вулицях Минайській, Грушевського та 8 березня. А все через збій у системі онлайн-розрахунків, яку нещодавно запровадили у водоканалі. Возникли недорозуміння по начисленню. Тому вчора була одразу дана команда на відбій по розносці счетів. Вот сейчас работаем в дальнейшем по тому, чтобы программа больше не давала сбой. Також директор зазначив, мешканцям не варто сплачувати за помилковими рахунками. Невдовзі всім будуть надіслані повідомлення з відкоригованими сумами за надані послуги з водопостачання та водовідведення.